Сьогодні стан нашої економіки, він фактично відображає ті зміни, через які пройшла наша держава останніми роками. Не тільки 5-10, але фактично за весь час незалежності. Коли у 96-му році ми отримали нові гроші у вигляді гривні, хто пам'ятає, курс, наприклад, гривні до іноземної валюти долара Сполучених Штатів Америки був менше, ніж 2. Сьогодні він... Здається, певний час навіть 1:1. Ні, 1:1 ніколи не було. Було трохи менше 2, там 1,7 таке. Але зараз ми бачили навіть і за 30, це було у 2015 році, у другому місяці. А сьогоднішня ситуація каже про курс менше, ніж 25. Фактично, у нас дійсно відбулися такі дуже суттєві інфляційні процеси. Вони, скажімо так, на обіг грошей мали прямий вплив. У нас зросли номінали. В першу чергу ми знали з 91-го року, що у нас повинна бути максимальна купюра у 200 гривень. Вибачте, 91-го. Президія Верховної Ради 91-го року сказала, що у нас буде максимум 200. Я розумію, ви про рішення. У 96-му році це рішення змінили і додали 500 гривень номінал. І з цього часу взагалі змін вже не було. 500 гривень номінал, тоді це було фактично протягом дуже великого відрізку часу еквівалент фактично там десь 100 доларів, коли курс був близько 5. І це був такий максимальний номінал, який взагалі та, можливо, не кожна людина і завжди тримала у руках. Наприклад, у тих же Сполучених Штатах Америки не кожна людина бачила кожного дня 100 доларів США. Чому? Тому що вони використовують безготівкові розрахунки. Тому сьогодні у нас змінилися реалії. Ці реалії диктують реалії життя для тих, хто працює на фінансовому ринку, в тому числі, наприклад, і банків, інкасаційні процеси, все те, що нам видають банкомати і таке інше, воно вимагає, якщо, наприклад, у нас невеликі номінали, частіше приїжджати до банкоматів. Це коштує грошей, захист, амуніція, робота з перерахування, відбраковки і всього такого іншого. Тому фактично ми дуже скоро, мабуть, будемо дивитися у банкомати, бачити, що там дрібні номінали будуть відходити, крупні номінали будуть з'являтися. Це удобно, економічно вигідно з точки зору банку, банківського обігу.